это вообще? Окей. Ага. МДС Киевстар. Який ти забирав? Киевстар, такий, конечно. От я теж думав, що це. Хтось. Є якісь люди? Да, цілий один чоловік. Второй. Супер. Все, прекрасно. Покажи, яка в нас зеленушка, поки красиво. Адекватних слів немає. Скажете, як буде десь там осіб за 20? Скажете, як 20. Це ефір. 20. 25. Супер, ну так. Радше, може, на 4 буде 2. Красота. То, може, і мені чисто так і достатньо, я дивіться. Хай. Ні, я можу так ще. Снімаємо банок, снімаємо банок. Мені, я буду дивитися, підсказувати. Підсказувати? Підсказувати. Скільки у нас вже глядачів? У нас 30. Супер! Красота! З яких тільки 20 від глядачів, да? Групи. Не пали контору. Мікрофон не запивали, все спалили. Ні, рука не дергається. Напишіть там зв'язь, ну... Так, да, як хорошо, ви нас чуєте, скажіть, будь ласка, напишіть, чи чують нас добре, видно, чи немає ніяких перешкод, щоб ми розуміли, і будемо починати. Спорт – це життя. Сказала наша Катя. Моїм голосом, так? Що напишуть, чуть? Нічого напишуть? Нічого не чують. Нічого не пишуть. Нічого не чують, значить. Отзовіться. Все супер, кажуть. Все супер. Все чують, все видно. Кому привіт передавати? Мама, папа. Знаєш, я не буду це читати. Свяжа свішає. Все, супер. Відео. Давайте, дорогі, я заново відео начну. Все. У нас відеоапарат перший раз в руки взяв камеру, так що все супер. Зіза, ти хоча б снімаєш трансляцію? Да, да. Просто там камеру. Я просто селфі знімаю собі. Все, супер. Всім привіт. Мене звати Маша, це Денис. Я студентка-магістрантка спеціальності початкового освіти. Також за сумісництвом я голова студентської ради. А Денис у нас? Студент. Я студент 3-го курсу, спеціальність початкова освіта. Заступник голови студради. Всім привіт. Да, і що ж, ми студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І сьогодні у прямому ефірі ми про що розповімо? Давай нам підсказку. Чисто так. Ну, мабуть, про інститут наш. Найкращий інститут цього університету. Найпотужніший, найкращий. І взагалі, ви самі побачите сьогодні, наскільки він у нас най-най-най. Тому давайте зараз переглянемо, як він виглядає з подвір'я. Покажи. Ось тут у нас. Такий зустрічає борт. Нас не тільки подвір'я, а й видатна людина. Олександр Антонович Захаренко. Да, у нас розміщена ось така дошка в його честь. Це видатний український педагог, новатор, народний учитель, академік НАПН України. Навчався також в цьому інституті. Да, і сьогодні ми покажемо, в нас навіть є музей, який зроблено на його честь. Тому давайте вже проходити безпосередньо в корпус у нас, і ми покажемо, наскільки у нас група. Отже, рухаємося. Прошу. Да, під час карантину у нас тут все супер. Ти сі дезінфікуємо руку. Показує. Денис, як це все робиться? А ти ні? Руки, крупно, плавно. Ти проти все це спустя. До речі, так. Да. Камери вложу. Да, до речі, покажи, ось у нас такий куточок є для студентів.
От студенти дуже-дуже полюбляють проводити свій вільний час там між парами або... Піднімемося на другий поверх. Далі спортсмену. Повторюсь, спорт – це життя. Все. Все супер? Так. Отже, ми раді вітати вас уже ближче в нашому інституті. Наш інститут був створений у 2008 році. Так, у нас є діючі кафедри. Це кафедра початкової освіти, дошкільної освіти, соціальної роботи, соціальної педагогіки, кафедра образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва і кафедра, зараз наша кафедра, тому що назва вона кафедра педагогічних наук, освітнього і соціокультурного менеджменту. Загалом, якщо потрібна якась інформація, навіть короткі новини, можете її знайти на сайті, але проходите повз наш корпус. Можливо, ви залітаєте колись до нас? Можете спокійно зайти сюди та знайти інформацію не тільки на стендах, а й у викладачів. А поки ми можемо рухатися далі. Так, да, давайте далі, тому що ми хочемо показати наші кафедри, розповімо про них більше. І зараз нас зустрічає, як завжди, гостинно наш директор. Тимофій Михайлович, доброго дня. Які ви всі гарні. Дякую. Ми в прямому ефірі. Точно? Так. Да. Ну, бачите, сюрприз для вас, щоб показати нашим гостям, нашим абітурієнтам. Хочемо розповісти про наш інститут. І давайте, можливо, поспілкуємося з вами, ви розповісте. Ну, заходьте, будь ласка, тоді до мене в кабінет, якщо давайте, вам зручно це. Це мій робочий кабінет, тут я працюю зранку до вечора разом з студентами, з викладачами. Тут акумулюється вся, так сказати, наукова, освітня, технології. Тут ми вирішуємо проблеми колегіально. І ви ж теж тут радий, ми не один раз тут зустрічаємось. Да. Тобто, от в такому контексті, в такому, як це сказати, форматі, ми працюємо тут. Так, да, супер, у вас так багато і книжок, і все, ви дуже часто читаєте? Ну, тут література спеціальна, яка треба обов'язково знати, читати. Наш колектив займається не тільки освітнім процесом, а і науковою, організаційною, освітньою. Треба іноді і працювати над науковими статтями, журналами. Тобто є, так сказати, джерельна база, яку треба постійно оновлювати, щоб бути, як сказати, крокувати в ногу разом з студентами. Супер. Тимофій Михайлович, скажіть, будь ласка, а у вас є найулюбленіша кафедра? Ну, якщо відверто, мені всі кафедри подобаються. І взагалі подобається колектив інституту, бо наш інститут педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва має свою історію, традиції, здобутки. І як результат, він найвеликий в структуру Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Чому я кажу, це кваліфікований колектив, кваліфіковані гарні студенти. Немає школи в нашій області, де б не працювали наші випускники. А освіта Черкащини, ну, одна із кращих в нашій країні. А раз наші випускники працюють в школах, значить і рівень підготовки у нас добрий, так чи ні? Так, так. Тому, якщо казати щодо найкращої кафедри, мені всі подобають, але я надзвичайно, мені приємно, ну, ці кафедри, ці колективи, які креативні, які ініціативні, які приходять з певними цікавими ідеями. Безумовно, я їх підтримую, люблю і завжди, так сказати, ну, лелею. Ну і давайте скажемо так, що якраз у нас всі кафедри, вони дійсно такі креативні, творчі, да, завжди з ідеями. Да. І Тимофій Михайлович, скажіть, будь ласка, пару слів нашим абітурієнтам. Що ви могли їм побажати? Знаєте, що я вам побажаю? Ну, перш за все, мабуть, ви зараз же ж покажете, да? Що являє собою наш інститут. Інститут має всі можливості для того, щоб надати
прекрасну, висококваліфіковану, всебічно розвинуту, сформувати всебічно розвинуту особистість. І тут факт, той факт, про який я казав, що наша освіта Черкащина одна із кращих в країні, це є результат нашої роботи. І абітурієнти, тобто випускники шкіл, які сьогодні завершують і обирають професію, тут той, хто любить цю професію, хто хоче працювати, хто хоче стати креативним, перспективним, розумним, всебічно розвинутим, безумовно, треба обирати такий вуз, вищий навчальний заклад вищої освіти, такий як наш, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, наш інститут. Супер. Все, тоді ми вам дякуємо, тому що нам потрібно показати багато чого ще для наших глядачів. Тому ще раз вам дякуємо і долучайтеся до перегляду трансляції. Я теж вам дуже дякую. Давайте, як ви любите з нами робити. Дуже дякую, спасибі. Все, тоді дуже дякую, що ви завітали. І вам дякую. Зараз ми продовжуємо і наступний, до кого ми звернемося і розглянемо питання щодо деталізації наших спеціальностей, взагалі, що, які є спеціальності в цьому інституті. І як взагалі відбувається навчальний процес, нам зараз розповість заступник Тимофія Михайловича з навчальної діяльності Мовчин Валентина Іванівна. Тому давайте рухаємося до неї. Взагалі... Зараз підеш, давай зараз покажемо. Також, щоб ви розуміли, у нас тут завжди, зараз немає, тому що карантин, то зараз розкладу тут немає, але зазвичай тут все вивішується, тобто розклад завжди є у вільному доступі. І також зараз розклад є в такому онлайн-режимі на нашому сайті, тому студенти можуть зручно переглядати те, коли у них пара, скажімо так. Отже, зараз ми рухаємося. Так, ми прямо в ефірі. Да, нас тут куча операторів. Так, іде дивитися мені. Я мовчим Валентина, чи ви скажете про мене? Я представляю. Наступник директора навчальної роботи. І хочу сказати вам, що освітній процес в закладах вищої освіти суттєво відрізняється від закладів загальної середньої освіти. По-перше, у нас не уроки, а пари. Тривалість година 20 хвилин. Починаємо о 8 і закінчуємо о 13, якщо у вас 3 пари, або 14-20, якщо у вас 4 пари. Кожний студент має виконати навчальний план відповідної освітньої програми. Навчальний план складається з 2 модулів. Це обов'язкові дисципліни, які формують вас як професіонала, і дисципліни за вибором, які формують загальні компетентності або формують вас як вашу індивідуальність. Тобто враховують ваші індивідуальні особливості. Хочу сказати, що навіть з першого курсу ви будете обирати свої дисципліни і навіть викладачів. Також цікаво в нашому інституті те, що ви вибираєте іноземну мову за рівнем вашого вивчення в початковій школі, в школі, середній школі, вибачте. І також хочу сказати, що іноземна мова вивчається з першого по четвертий курси. І ще цікаво є те, що ви набираєте бали, які ви будете сумувати до заліків і екзаменів. Але вас оцінюють не тільки викладачі, а ви також оцінюєте викладачів за допомогою анонімних анкет, тому ми завжди в тонусі. Да, супер. Що ви могли побажати нашим абітурієнтам? Я хочу побажати вам успішно скласти ЗНО, зробити гідний вибір, тому що студентське життя – це найпрекрасніше життя в вашому житті. Да, це я можу підтвердити вже на першому курсі магістратури. Так, ми вам щиро дякуємо, будемо рухатися далі. Да. До зустрічі у вересні. Так, да. Ми вас чекаємо. Далі, наш напрямок в цю сторону. Давай зараз просто ми покажемо тут наші роботи, наших студентів. Кілька наших робіт, так. Да. Одна із спеціальностей, які у нас є, це кафедра. Образотворчо-декоративно-прикладного мистецтва. У нас є кілька студентів, ми також з ними ще поговоримо. Поспілкуємося, ми зараз коротко вам покажемо, бачите, які картини. І знаєте, мабуть, аби хто
потрапив до нас вперше, і навіть би не здогадався, що це дійсно роблять студенти своїми руками. Ось це все зроблено за допомогою цифри друку. Це було створення дитячої книги, ось такі. Можливо, зараз Зіза більше мені підскаже, адже наш оператор – це студентка саме цієї кафедри, тому що це? Підскажи пару слів. Це картини створені за допомогою комп'ютерної графіки. Так. Тобто люди це малювали на комп'ютері за допомогою спеціальних програм, але перед цим вони вивчали дуже багато дисциплін, щоб все це намалювати і передати на бумазі через комп'ютер. Так, супер. Зіза, тоді давай будемо рухатися далі, тому що щоб не затримувати... Ми ще повернемо сюди, але зараз треба показати вам кілька аудиторій. Так. Я гадаю, зацікавить. Взагалі, сьогодні ми покажемо вам і наш частину нового корпусу, адже наш інститут розширюється. І для, ну, особисто для мене це такий приємний бонус. Так, на третій рік навчання. А мені, знаєш, на перший курс магістратури, да, тобто це вже п'ятий рік я навчаюся. Да, то... Ну, можливо, ти будеш навчати ще. Ну, все можливо. Отже, і зараз ми завітаємо. А куди ми завітаємо? Доброго дня! Ми в прямому ефірі. І хочемо, щоб ви поспілкувалися трішки з нашими абітурієнтами, розповіли про свою спеціальність. Зіза, я дуже прошу, стань ось там біля Олесі, і щоб було добре видно. Привіт! Ми випускники, а сьогодні вже аспіранти і викладачі кафедри дошкільної освіти. Тож, якщо ви бажаєте зростати особистісно, бажаєте зростати практично, то ми вас вітаємо та запрошуємо вступати на спеціальність дошкільна освіта. Практико-орієнтоване навчання дозволить вам опанувати тими знаннями, уміннями та навичками, які зроблять з вас справжнього професіонала. На кафедрі дошкільної освіти працюють дійсно кваліфіковані спеціалісти та фахівці своєї справи. Також ми залучаємо до навчання вчителів, практиків, вихователів та методистів, тож я думаю, що навчання буде дійсно цікавим. Це, звісно, говорить про якість освіти, що є сьогодні не менш важливо, тому ми думаємо, що ви не пошкодуєте. Також ви матимете широкі можливості для працевлаштування. Адже по завершенню ви матимете можливість працювати вихователями, методистами в закладах дошкільної освіти, вчителями в загальноосвітніх школах. А також, як ми вже сказали, звісно, після отримання диплома магістра та з великим вашим бажанням ви матимете можливість працювати викладачами у вищих навчальних закладах. Наші викладачі використовують тільки інноваційні технології навчання та сучасні інформаційно-комунікаційні технології, тому ваше навчання тут буде цікавим та пізнавальним. Також ви точно не будете сидіти на сухих, нецікавих лекціях, адже наші викладачі впроваджують різноманітні практичні, методичні методи навчання, так? Впроваджують сучасні освітні технології. Тож я думаю, що які ви також зможете закріпити, пішовши на практику, так, в заклади дошкільної освіти та в початкову школу, як ми вже зазначали. Тому, якщо ви любите дітей і бажаєте стати справжнім професіоналом, ми чекаємо саме на тебе. Супер, дякуємо. І, можливо, ще пару слів для наших абітурієнтів. Ви як були студентами, що ви могли побажати? На що саме звернути, можливо, увагу, якісь такі моменти? Перш за все, потрібно не боятися зробити вибір. Розумію, як вам зараз складно обрати свою професію, да? Знайти себе. Тому не бійтеся, пробуйте, і у вас все обов'язково вийде, якщо ви в це вірите. Якщо ви любите діток так само, як любимо ми їх, і якщо ви себе бачите саме в освіті, а я думаю, що в сучасному розвитку так, технології, в сучасному розвитку освіти є ця спеціальність дійсно є актуальною. Тож, якщо ви бажаєте, ми вас запрошуємо, будемо з великим задоволенням чекати на вас вже в вересні місяці. Це супер, дякуємо. Дякуємо вашим рухатися далі. Нам готуйтеся на зараз доволі довго йти потрібно. І ми прийшли. Ура! Власне. Отже, хто вас зустрічає?
Доброго дня, мене звати Вікторія, я студентка цього прекрасного НМІ. Я випускниця, я закінчую четвертий курс, і зараз ви знаходитеся в музеї видатного педагога Олександра Антоновича Захаренка. Також він дуже відомий педагог, він засновник педагогіки співробітництва. Якщо ви хочете дізнатися про це більше, тому вступайте до нас, ми вам розкажемо про це. Що саме стосується, що в нас тут знаходиться? Тут знаходиться його, тут знаходиться робота його, дуже багато відомих саме його праць. Також знаходяться щоденники, нариси, тобто саме те, що він писав, робив і вносив вклад саме в нашу педагогіку. Можемо пройти трошки ближче, я вам трішечки розкажу, що у нас тут саме цікавого, саме з експонатів. Насамперед, Олександр Антонович Захаренко, дуже відомий громадський діяч, він працював в Сахнівській школі і він її повністю переробив. Також він був депутатом. Як ми бачимо, тут у нас є подарунок голови Верховної Ради України Ткаченка. Тобто, також із відомих нагород, насамперед, дуже цікава нагорода, це подарунок президента США Рейгана. Тобто, Олександр Антонович був відомий на весь світ. Тут дуже багато його фотографій, нари, тобто саме його зошитів. Також можемо подивитися саме на ці експонати, це його щоденники, записники. Тоді, коли він працював над, скажімо так, нововведеннями саме для своєї школи, так, і він писав це все, записував, тому у нас для нашого інституту це дуже цінні і дуже, скажімо так, дуже гарні експонати. Якщо ви захочете до нас вступити, ми вам про це розкажемо більш детальніше. Дякую. Все, дякуємо, Вікуля, тобі. Ми будемо рухатися далі. І зараз ми вам покажемо, як сказати, ну, саме такий інноваційний наш кабінет. Оп, чуть не пропустила. Може, гадаю, ви бачите, да? Що це за кабінет. І нас тут зустріне. Це вона сьогодні зустріне. Доброго дня! Доброго дня, представтесь! Доброго дня, шановні абітурієнти! Я лаборант комп'ютерного класу Бородин Олег Валерійович. І я так само, як і ви, був на роздоріжжі, коли свого часу обирав свою майбутню професію. І хочу поділитися з вами своїми певними думками. Перше, якщо ви шукаєте свою власну, якщо ви шукаєте науку, то ви науку в Черкаському національному університеті, ви її знайдете, оскільки 95% викладачів, які працюють в цьому інституті, вони є випускниками цього інституту. Також у вас є можливість тут реалізуватися як науковця, реалізувати свій науковий потенціал. Також, коли я обирав Черкаський національний університет, то я дивився на науково-метричні бази, такі як Scopus і Web of Science. Це для мене був високий показник того, що Черкаський національний університет знаходиться на високому місці. Друге, якщо ви шукаєте розвиток як особистості студента, то ви в Черкаському національному університеті ви це знайдете, оскільки у вас тут є можливість реалізувати себе, реалізувати різні таланти. Марія Ігорівна про це вам чудово розповість. Також, третє, якщо ви з іншого міста, у вас є можливість не їхати кудись, не тратити свої власні кошти на переїзд з гуртожитком навчальний корпус, то чудово продумана інфраструктура, я маю на увазі в тому плані, що ця система організована таким чином, як кампус, тобто навчальний корпус і гуртожиток знаходяться поруч. І третє, ЧНУ імені Богдана Хмельницького і ННІ педагогічної освіти ставить собі за мету, має на меті, щоб випускник Черкаського національного університету був висококласним, конкурентно спроможним фахівцем на ринку праці. І для цього у вас є всі прекрасні можливості, оскільки ми маємо можливість забезпечити вас для себе всіма умовами і розвити вашу творчість, креативність. І також у вас є можливість працювати із сучасними цифровими засобами. Я як лаборант і аспірант це прекрасно знаю. Те, що інститут педагогічної освіти, він чудово має організовану цифрову інфраструктуру. От ви зараз перебуваєте в новому комп'ютерному класі. Він має сучасні комп'ютерні засоби. І так само, коли ви будете вже навчатися в новому корпусі, який вже відбудований, у вас буде можливість працювати із сучасними засобами навчання, оскільки і аудиторії, і сучасні цифрові засоби, вони організовані за українськими і міжнародними стандартами. І
ви можете переконатися це як результат того, що держава інвестує в енергії педагогічної освіти, оскільки держава бачить потенціал, потенціал розвитку цього закладу освіти, попри такий складний зараз час, який зараз є. Тому прошу, запрошую вас в наші альма-матер. Я думаю, він також для вас стане нашим альма-матером. І я вас чекаю після того, як пройде вступна кампанія. Так що ж подумайте над своїм правильним вибором. Все, супер, дякую. Я не знаю, як Денис, але я ще раз захотіла вступити до цього навчального закладу після такої розповіді. Да, тому я погоджуся з нашими коментаторами, наші глядачі вже якраз це і написали, тому що нас переглядають студенти, і вони також пишуть, що вони ще раз хотіли вступити. Щиро дякую, власне. І ми будемо рухатися далі. Працюємо. Да, працюємо. Так, отже, давай Дениса покажу. Зараз ми йдемо на перший поверх. Взагалі, як ви бачите, викладачі, лаборанти, взагалі працівники освіти в нашому інституті, вони настільки захоплюються своєю роботою, вони, скажу від себе, я як студент очікував, що будуть якісь одні лекції, нам будуть просто стояти, розповідати дати щось, цілу годину 20. Але ні, можна завжди подискутувати з викладачами, можна порозмовляти з ними. Не тільки на тему навчання, але й так поговорити. На любі, взагалі любі теми. Зараз ми з вами спустимося на перший поверх. Це дуже багато, так? Питають, покажуть гуртожиток чи ні? Гуртожиток? А це для вас такий сюрприз буде? Краще, як ви поступали? Дивіться, коли першокурсники вступають, їм проводять одразу екскурсію не тільки по інституту, по корпусу, в якому вони будуть навчатися, а й також гуртожиток. Тому все побачите ви зможете, можливо, навіть буде окремий якийсь ефір або зйомка. Якщо, звісно, якось. Ми не біжимо, нам спорту вистачило на сходах. Отже, ми отримали нове приміщення для проведення скульптури. Скульптура в нас на Черкащині, а особливо в Черкасах, це єдина кафедра, на якій професійно ведеться скульптура. Я запрошую всіх діток, всіх охочих пізнати світ мистецтва до нас на кафедру. Ми гарантуємо своїм теплом, своїм вмінням, своїм бажанням дати вам те, що ми вміємо, що передати той досвід, який ми маємо от вам. І я запевняю, що після закінчення нашої кафедри ви отримаєте високу професійну освіту і будете повноцінними митцями, які можуть здатні творити мистецький світ не тільки на Черкащині, а всій Україні. Будь ласка, приїжджайте до нас. Наші студенти можуть працювати не тільки художниками, у нас є декілька кваліфікацій, і така найцікавіша з них – це кваліфікація педагогічно-художня. Тобто студент після закінчення навчання може як працювати художником або в дизайн-студіях, так і викладати ці ж самі дисципліни, наприклад, в школах або в коледжах, або в вищих навчальних закладах. І найцікавіше у нас цього року вступ на магістратуру без ЗНО. Ви можете отримати дві кваліфікації, як викладач образотворчого мистецтва і магістр образотворчого мистецтва, і навчитись, як виконувати роботи в дуже різних техніках, так і потім працювати, викладати це своїм наступникам. У нас дуже багато цікавого, можна далі пройти, подивитись теж, що вміють наші студенти. Да. У нас студенти вивчають обов'язково і академічний живопис, і рисунок. Є такі дисципліни, як декоративно-прикладне мистецтво, де ми вивчаємо дуже багато різних цікавих штук, наприклад, батік, ось ви бачили роботу в техніці, вивчаємо витинанки, робимо паперопластику, вивчаємо композицію. Це основні базові такі дисципліни, від яких потім студент підштовхується і вже поринає в якусь певну одну сферу. До речі, ми закупили зараз керамічну піч, керамічні
обладнання для виготовлення кераміки, гончарні круги. На Черкащина багата ремеслами була, багата ремеслами гончарних виробів, яке, на жаль, вмирає, а може вже вмерло. Ми хочемо відроджувати, і особливо тих діток, котрі хочуть поринути у світ кераміки, декоративного мистецтва, кераміки, будь ласка, приїжджайте до нас. Да, у нас є спеціальна така окрема спеціальність, шифр 023, образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація. Якраз там вивчаємо і скульптуру, а окрему спеціальність вивчаємо все те ж саме, тільки в діджитал, тобто це 3D-моделювання, проєктування інтер'єрів, макетування, СПЗ до вас. Я, до речі, дуже цікавий проєкт. Всім відомо, що наш театр трошечки постраждав декілька років тому, і це робота нашої студентки, проєкт «Як міг би виглядати наш драматичний театр» ось в такому сучасному стилі. Це проєкт семестровий, макет відновлення нашого драматичного театру. Тому студенти мають дуже класні ресурси і взагалі можуть обрати будь-який напрямок і в ньому розвиватись далі глибше. Да, супер, дякуємо вам щиро за таку цікаву інформацію, змістовну. Взагалі від вас не хочеться тут виходити, тому що хочеться все розглянути. Як це все отримає своє обличчя, таке належне, як воно має бути, то взагалі тут буде як музей. У нас і фотографія є, і дуже багато різних дисциплін. Ви можете обрати собі будь-який напрямок і в ньому розвиватись далі. Запрошуємо вас. До речі, це приміщення, я так думаю, що в кінці кінців воно буде і музеєм, тому що зберігання самих таких крутих, самих гарних дипломних робіт все-таки є проблема, де його зберігати. Я думаю, що от якраз в цій залі вони будуть і зберігатися на досягнення наше. Так що просто чудо, що ми отримали таку галерею. Да, дякую. У нас трішки час не резиновий, скажімо так, тому нам потрібно рухатися. Щиро вам дякую. Да, дякую вам. Якраз питають про спорт. Що ви скажете? Що? Нас питають про спорт? Взагалі? Так. Я коли сюди вступав, я не очікував, що два курси ще буде... Я не очікував, що два курси ще буде фізкультури. Це і таке є. Два. Комусь два, комусь три. А ще один. Мабуть, пайду. Які ще є? Можливо, питання задавайте, поки ми зараз з вами передвигаємось. Так, давай. Зараз перейдемо знову по новому корпусу, як я його називаю. Так, новий корпус. Взагалі, такі аудиторії, вони цікаві тим, що вони якісь нові, в них зручно працювати, приємно. Особисто мені приємно. Я, як побачив їх вперше, обладнання це, ці парти. Ну, я очікую, коли вже почнеться навчання, коли вже можна буде сісти за парту, слухати, конспектувати, працювати. Зараз ми дійшли до актового залу. Мабуть, найбільше приміщення, яке є в цьому корпусі. Тут будуть проводитися конференції, концерти. Посидіть, я пару слів скажемо нашим глядачам. Нарешті, спорт це життя. Ви такі спортсмени, що вирішили посидіти. Тому ж посередині, щоб красивенько було. Найбільше. Отже, що ми хочемо сказати? Якщо коротко, навіщо нам така актова зала? Наш інститут є найтворчим, найкреативнішим. А задишка, де спорт? Спорт – це життя. Задишки немає. І в нас дуже багато творчих студій і колективів. Отже, хочу вам сказати, що які в нас є. Це найкрасивіший, да? Один із найкрасивіших колективів. Це ансамбль барабанщиць «Бадабум». О, там учасників просто там орала дівчат з барабанами, вони так гарно все виступають, і вони є учасниками дуже багатьох університетських заходів. Також вокальний колектив «Серце трьох». Зараз, взагалі, барабанщиці наші, колектив, я почув про них не так давно, вони з'явились, взагалі колектив сформувався не так давно.
Але вони вже настільки добре себе показують, що виступають не тільки в нашому університеті, вони виступають на деяких концертах, міських заходах, так. Вони відкривають якісь спортивні змагання в Черкасах, тому вони... Скучно у нас не буде. Так, да, тобто уявіть, якщо настільки ансамбль барабанщиць, що твори, також у нас вокальний колектив, вже як сказала, «Серця трьох», я його є керівник, чисто так, да? Це чисто дівочий ансамбль, і він налічує 10 дівчат, так? Да? А я не знаю, скільки там дівчат, ти ж керівник, правильно? Закритий дівочий. Да, також... Ну, кожного року проводиться набір, там оновлюється і збільшується. Склад, да, тому що... Було колись серця трьох, зараз серця трьох на десятьох там розділено. Можливо, колись буде це хор. Хор серця трьох. Ну і загалом, і також у нас є хореографічна студія «Світанок». І найголовніше те, що цими студіями керують хто? Студенти. Да, тому керівниками цих студій є студенти. Тому, знаєте, оце такий розвиток навіть під час університетського життя, він є найкрутішим. Тому що я стала керівником «Серця трьох» на другому курсі. Мене обрали, зараз я вже, скажімо так, по-простому на п'ятому курсі. Тобто, врахуйте вже, скільки років я є їхнім керівником. І також у нас є театральна... Денис просто не дуже знати. На пальцях тільки рахую. І також у нас що? Що? Театральна студія «Діван». Оу! Да, також дуже круті, зі своїми якимись власними постановками, ну взагалі круті вони люди. І що нас відбувається? Літературні вечори. О, літературні вечори, взагалі шикарно. Да, наскільки це атмосфера. Проводяться вони у нас тут, так, це... Люди приходять, розповідають вірші, діляться якимись історіями. Вірші. Вони передають свої емоції, якщо художники передають свої емоції на картинах, то ми на літературному вечорі передаємо свої емоції саме віршами. Саме віршами, так, да, і дуже багато емоцій викликають або сльози нас бувають, або сміх. Звісно, да. Сльози. Ну, буває. Не плачуть. Може би так. Отже, давай будемо рухатися далі, да, тому що нам потрібно показати. Так. Взагалі, ще хотілося б сказати, у нас зручне розташування корпусу, тому що інституту, тому що це в центрі міста, недалеко від зупинок. Так, гуртожитки знаходяться не тут, не поруч, вони знаходяться біля головного корпусу, але все ж. Також хотілося б сказати, що у нас в нашому університеті є автошкола. Якщо хтось колись бажатиме здати на права, є можливість, у нас зовсім поруч, майже в цьому ж корпусі є... Це не реклама автошколи, це я пояснюю, наскільки зручно буде, якщо... Обережно. Зручно, але не розташування дверей. Маша біжить, а ми вже втомились, мабуть. От це вже таке вже життя. Це життя. Піднялись ми знову на третій поверх. Взагалі у нас невеликий корпус. Аудиторію ви зможете знайти швидко. 20 хвилин перерв вам вистачить. Так, супер, і куди ми прийшли? Куди ми прийшли? Давайте ми сюди заглянемо, нас тут вже зустрічають. Проходь. Доброго дня. Доброго дня. Добрий день. Представ. Я студентка-магістрантка початкової освіти. І вітаю вас. Моя одногрупниця. В демонстраційній кімнаті нової української школи в Новому Крилі навчально-наукового інституту. Хочу розповісти вам трішки про освітній простір. Уявіть собі ситуацію. 1 вересня молодший школяр прийшов до школи. Для нього тут все нове. Розклади дзвінків, розклади уроків, дисципліна під час занять. І для того, щоб йому швидше адаптуватися до навчання, вчитель докладає масу зусиль. Не останню роль в цьому відіграє і освітнє середовище, тобто класна кімната. Умовно поділяють її на 8 осередків. Освітній простір нової української школи орієнтовно поділяється на 8 осередків. Це безпосередньо зона вчителя, його робоче місце, зона навчально-пізнавальної діяльності, там, де відбувається основна діяльність навчання учнів. Ігрова зона також дуже важлива, адже ігрова діяльність дітей під час навчання це сприяє зниженню психоемоційної напруги та допомагає налаштувати вчителя до дітей, дітей до вчителя і дітей між собою.
зона художньої творчої діяльності, зона відпочинку, де найчастіше розміщуються дошки із настроєм, а це допомагає вчителю реагувати на його зміну і впливати на його покращення. Також зона бібліотеки класної, такий острівок знань, де дитина може взяти той книжечку, той підручник, який потрібен для вивчення даної теми, або ж наповнити цю бібліотеку своїми книжечками, які вона прочитала. От, тематичний осередок, він є наймобільніший, він змінюється відповідно до вивченого предмету. І загалом хочу наголосити на тому, що наповнення освітнього середовища в новій українській школі – це безпосередньо творчий і креативний процес. Але все це для того, щоб виховати і допомогти віднайти і розвивати інтелектуальні, творчі, пізнавальні здібності наших учнів. Так, супер, дякую. І, можливо, пару слів студентів, якісь такі особисті побажання, як в ролі студентки і взагалі. Наш навчальний науковий інститут та й взагалі Черкаський національний університет – це як річка із своїми притоками. Кожен знайде себе, знайде свою річечку, і якщо ви дійсно наші, то ми вас чекаємо. І я думаю, наш навчальний науковий інститут допоможе кожному реалізувати свій потенціал вчителя. Все, дякуємо, супер. А ми рухаємося далі. Отже, Денис, веди. Вітаю вас. Мене звати Білоха Ольга, я магістранка спеціальності початкова освіта та за сумісництвом також працюю в університеті. Зараз ви знаходитесь в ігровій кімнаті. Суть створення цієї кімнати полягає в тому, що в нашому інституті навчаються молоді студентки, вже мами, і вони можуть тут доброго дня. Вони можуть тут лишити своїх діток і спокійно вже зайнятися освітнім процесом. Тут ви можете бачити ось такий килим, тут можуть дітки гратися. Позаду у вас є манеж та ось такі м'якенькі пуфики. Також є лего та музикальні горшки. Ось так. Також є багато різних іграшок інших, які навіть музичні. Можете, Маша, можете привітатися. Цю ведмедицю звати Соня. Привіт, Соня! Можете їй потиснути лапу, і вона буде співати. А мене я Соні звичайно. А це ось, можу, це бусінка також вам можу. Бусінка мене Кіті так звати. Це бусінка, так. Можливо, там будуть якісь запитання, то нехай ставлять наші підписники, наші глядачі. Поки що тільки похвала. От в якості студентки хочу сказати, що Оля – це моя однокурсниця. Ми з нею з першого курсу, з 2015 року, навчаємося тут разом. Да, Денис зараз така мігурація, тому що він розуміє, наскільки вже відбере своє. Оля, скажи, будь ласка, от як ти для цієї студентки, як воно, і що ти, можливо, хотіла порекомендувати, пройшовши ось ці всі якісь певні перешкоди, оці всі емоції, переживши з першого курсу? Що ти могла порадити? Ну, спершу хочу вже сказати про те, що моє навчання вже підходить до свого кінця. Ось вже взимку буде в нас випускний вже разом з Машею. Хочу майбутнім абітурієнтам, майбутнім нашим вступникам побажати, щоб вони зробили правильний вибір. Це, я думаю, найголовніше. Щоб вони слухали своє серце, свою душу і відчували те, чим вони хочуть займатися по життю. Це, я думаю, найголовніше, ось щоб вони із цією метою йшли по життю. І, звичайно ж, радже тільки наш університет і наш навчально-науковий інститут. Тут до тебе якраз питання. Так, чому обрали цю спеціальність? Питає дівчинка. От тобі я можу відповісти те, що я ще із початкової школи своєї, ще з 9 класу, завжди мріяла про те, що хочу бути тільки вчителем. От в мене інших мрій, цілей не було, тільки вчитель. І коли вже був час для вступу, в мене інших варіантів не було, педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва, і тільки вчитель початкових класів. Тому тобі теж раджу, дуже все професійно, круто, класно, раджу. Отак. Да, супер, все, дякуємо тобі, Оля, ми будемо рухатися далі. Все, я Соню забираю з собою. Так, супер. Отже, зараз у нас зустрічає Валентина Павлівна. Доброго дня, ми в прямому ефірі. Я, Валічка, дуже рада вас бачити і хочу запросити вас на наш логопедичний кабінет, бо однією з наших улюблених, мабуть, програм кафедри початкової освіти є початкова освіта та логопедія. Заходьте, будь ласка. Приходь. Соню, бери з собою.
Так, можете брати з собою сонні. Ви тепер побачите, як обладнаний наш логопедичний кабінет. Тут це пристосовано для того, щоб логопед і дитина могла попрацювати. Правда, ми тут ще повісимо шторки, бо дитина не завжди повинна себе бачити у цьому дзеркальці. Але ви стратегічний запас фактичних інструментів. Тут можемо побачити боксик для зберігання зондів. Ось так виглядають логопедичні зондики. Можу вам дістати, показати. Я думаю, буде цікаво. Ось. Взагалі не лякайтесь, виглядає як операційний стіл, але... Так, розкажете, для чого? І у нас іще є ось такі, ну, не хочу виймати з упаковки, воно все ж таки стерильне, навігатор для язика. Це все пристосовано для того, щоб можна було працювати з тими дітьми, які мають порушення мовлення різні. Да, тобто якісь, можливо, там букви не вимовляють, різні. Букви вони не можуть не вимовляти, бо ми вимовляємо тільки звуки буквами пишемо. Але ми знаємо, що, мабуть, привабливість цієї спеціальності полягає в тому, що порушення мовлення, вони завжди посідали одне з перших місць серед усіх тих порушень, які ми можемо зустрічати у дітей різних вікових категорій. Хоча третє тисячоліття внесло зараз трошки свої корективи, оскільки покоління гаджетів тепер активно працює з комп'ютерами, планшетами, засинає зі смартфонами в руках, тепер першу позицію у нас, на жаль, вже займають порушення органів зорового, зорового апарату. Але друге місце потужно тримають все ж таки логопедичні розлади. І наші студенти, вони готуються працювати не тільки з дітьми в різних закладах освіти, дошкільної освіти, початкової освіти, а це ще логопедичні пункти, кабінети, в поліклініках, в лікарнях. І навіть робота з дорослими. Як не дивно, іноді після таких, наприклад, порушень, як інсульт, так? Після перенесених інсультів дуже часто доводиться відновлювати дорослій людині мовлення майже з нуля. І тут теж буде корисна робота логопеда. Так. Так що запрошуємо вас на навчання. Да. Можливо, як задаємо вже всім викладачам, можливо, ви щось порадите майбутнім абітурієнтам, можливо, щоб вони не боялись якось закликати їх. Боятися цього не треба, бо це дуже цікава робота. Тим більше, що нормативне навантаження у логопеда, воно відрізняється трошки від роботи вчителя початкової школи. Зазвичай це 40 хвилин роботи. Те, що для нас вважається академічним часом, у звичному розумінні цього слова 60 хвилин, логопеди працюють набагато менше. Бо дуже велике навантаження, але результати вражаючі. Приємно, якщо вчитель початкового класу може побачити результат своєї професійної діяльності через місяць, рік, два, три, може ніколи не побачить. Ми ж не завжди можемо відразу побачити, як позитивно на очах змінюється особистість. Логопеди, вони завжди можуть спостерігати результати своєї діяльності. Так. Це чудово, дякую. Коли вам дякують діти і їхні батьки. Дякуємо вам за такий екскурс. А ми рухаємося далі. Так. Знову йдемо далеко, далеко. Ні-ні-ні. Давай, ну, тут... давай сюди. Ну я ж кажу, далеко-далеко. Як бачите, у нас дуже різновичний інститут. Професію, ви, якщо ви чуєте якусь конкретну назву спеціальності, це не означає, що ви будете працювати конкретно в цій галузі. Вам це допоможе по життю дуже сильно. Так, доброго дня. Привіт-привіт всім. Привіт. А зараз нам наша студентка, магістрантка спеціальності соціальна робота, соціальна педагогіка, тож кафедри, розповість про те, що цікаво. Я тут прийшла з Соня, не сама. Клас. Я думаю, Соня буде якось як абітурієнт, а вона також послухає і, можливо, щось для себе цікаво. Повністю погоджується. Тож, студентські будні, вони яскраві і незабутні в житті кожної людини. І від того, яку спеціальність ви оберете, залежить те, наскільки цікаво вам буде тут навчатися. В нас для мене особисто було досить важливо пізнавати щось нове. І саме соціальна робота дала мені цю можливість. Тому цікавим під час навчання для мене було відкриття арт-терапії та ігротерапії як інноваційних методів соціальної роботи. Зараз якраз ми з вами знаходимося у кабінеті соціокультурних технологій. Також мені завжди подобались і подобаються заняття, під час яких використовувались настольні ігри для вивчення нових тем. Це було дуже круто і завжди цікаво.
Гадаю, всім запам'яталась би робота над соціальною рекламою. Я від неї просто в захваті. Ролики і соціальні плакати вийшли досить класними. Ось, наприклад, «Побач, почуй, заговори» привертає увагу до проблеми гаджет-залежності серед молоді. Наступна реклама демонструє шкоду пластику для нашої всієї планети. Цей плакат нам демонструє таку поширену проблему, як домашнє насильство. Також я з інтересом згадую практичні, які відбувалися у тренінговій формі. Власне, технологія Люша дала можливість нам сформулювати власні слогани. Ось, команда може більше. Життя вирує, приєднися. Зарядив телефон, заряди добром серце. Включайся в зміни, ти важлива, ти важливий. І, власне, наостанок я хотіла б сказати про наших випускників. Вони беруть активну участь у соціальних проєктах ЮНІСЕФ та Фонду відродження в Україні. Також є представниками Корпусу миру, працівниками соціальної сфери Канади та Польщі. В Україні є фахівцями територіальних громад, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, територіальних центрів, у департаментах соціальної політики, службах у справах дітей, громадських організаціях та благодійних фондах. До речі, Міністерство соціальної політики затвердило підвищення заробітних плат для соціальних працівників і збільшення кількості робочих місць. Тому, якщо ви хочете яскравого і насиченого студентського життя, то ми з радістю вітаємо вас на нашій спеціальності «Соціальна робота» і з радістю приймемо вас у нашу дружню родину. Дякую. Дякую вам. Дякую. Ми будемо рухатися далі. Да, тому що у нас вже час дуже обмежений, а нам потрібно ще буквально, ми вас затримаємо на 5 хвилинок, ми вам дещо розповімо. Ще одна кафедра. І будемо завершувати. Отже, добрий день. Дня. Доброго дня, шановні. Раді вас вітати в нашому інституті. Да, я Остапенко Анна Костянтинівна, викладач кафедри педагогічних наук, освітнього і соціокультурного менеджменту. І сьогодні з задоволенням вам розповім про спеціальності, підготовкою яких займається наша кафедра. Отож, ми готуємо три спеціальності. В першу чергу ми готуємо бакалаврі спеціальності 028 «Менеджмент соціокультурної діяльності», галузі знання 2 «Культура та мистецтво». Кваліфікація за дипломом «Менеджер-управитель у сфері культури, відпочинку та спорту». Дана спеціальність є досить популярною і широкий попит пов'язаний саме широкими можливостями працевлаштування її випускників, оскільки випускники можуть працювати в різних закладах культури, мистецтва, дозвілля, спорту, також в позашкільних закладах, музеях, театрах, філармоніях, арт-центрах, видавництвах, івент-агентствах, тобто маса робочих місць. Посади, які можуть обіймати випускники, вони можуть працювати адміністраторами культурно-дозвіллєвих центрів, можуть працювати менеджерами закладів культури, також організаторами бути концертів, фестивалів, бізнес-тренінгів, семінарів різноманітних, конференцій. Тобто місць для працевлаштування – велика кількість. І тому, якщо ви є креативними, творчими, у вас є організаційні, управлінські вміння, ласкаво просимо вступати на дану спеціальність. На спеціальність можна вступити на базі повної загальної середньої освіти при результатах ЗНО. Які ЗНО потрібно скласти? На бюджетні місця – українська мова та література, математика, іноземна мова або географія. І на небюджетні місця – українська мова і література, історія України, іноземна мова або математика. Тому ласкаво просимо до нас на навчання. Ще хочу зауважити, що вступити на цю спеціальність можуть також випускники коледжів і училищ на базі диплому молодшого спеціаліста. Для цього вам потрібен диплом молодшого спеціаліста, ЗНО з української мови за період 2017-2020 роки. І також вступити фаховий іспит в університеті, і ви відразу станете студентом другого або третього курсу. Тому ласкаво просимо випускників коледжів і училищ також приєднуватися і вступати на нашу спеціальність. Також хочу сказати, що спеціальність і викладачі ми намагаємося співпрацювати з практиками відразу на місцях, де майбутнього працевлаштування. І в цьому році студенти долучалися не лише до участі в різноманітних культурних заходах, а вони брали участь і в організації проведення цих заходів. В цьому році студенти долучились до участі в Черкаському книжковому фестивалі, Міжнародному театральному фестивалі «Фортуна Фест», всеукраїнських читаннях, організованих нашою кафедрою, і також безліч науково-методичних семінарів і тренінгу. Також хочу зауважити, що наша кафедра готує ще дві магістерські програми. Це такі спеціальності, як 011,
освіта, освітньо-педагогічні науки, кваліфікація за дипломом викладач закладів вищої освіти, освітня програма педагогіка вищої школи. І також друга магістерська програма – це у нас спеціальність 0753 «Менеджмент». Управління навчальним закладом, кваліфікація за дипломом, менеджер-управитель в освіті, керівник закладів, підрозділів освіти і виробничого навчання. Щоб навчатися за магістерською програмою, вам достатньо диплому бакалавра або спеціаліста і скласти вступні іспити в університеті, фаховий один вступний іспит.